До війни було все, зараз немає нічого. Просто нове життя. По психологічну допомогу прийшов, аби відволіктися від пережитого, каже внутрішній переселенець з Маріуполя Михайло Тахтамиш. Полегшення більше соціально розвинутись, тому що там зовсім інша обстановка. І тут треба акліматизуватися немного. Переживає відчуття провини, розповідає внутрішня переселенка з Маріуполя Наталія. Це було бомбардування, це було з різних видів орудія, обстріли, пожари, люди ранені, мертві на узбіччях, і ніхто їх не хоронив, а якщо хто і поховав, то тільки там у палісадниках і десь там в городах та дворах. Особисто для мене, я все це і досі переживаю, і відчуваю якусь провину за тих людей, які там ще залишились, і також проходять тортури, там все одно не прекращається стрільба, все одно люди залишаються в блокаді. Коли побачила цивільне життя у Хмельницькому, розплакалась, говорить харків'янка, нині волонтерка об'єднання «Захист» Алла Масловська. Поки ти був під обстрілом, ти був дуже зібраний і не дозволяв собі ніяких таких послаблень. І коли сюди приїхав, ти казався, що ти такий зібраний, такий сильний. І коли ти приїжджаєш до Хмельницького і бачиш ці кафе, людей, які гуляють по такі відкриті місця, в мене був такий шок, і ми ні хліба не бачили, ні відкритих магазинів, нічого. Зібрався такий унікальний склад спеців, психологів за всіх куточків. Три тижні тому з Києва евакуювався психотерапевт, доктор наук з медичної хімії Олег Миронов, котрий надає психологічну підтримку переселенцям. Каже, при роботі впроваджує антистресові технології. Зараз така місія зняти і адаптувати людей у цей час, щоб ми могли чи пересуватися далі, чи була в них опора на себе, чи професію якісно відновити, чи просто добре себе почувати. В тій соціальній ситуації, яка є, мирній, вони більше приходять з запросами, які стосуються відносин між чоловіком, жінкою, між батьками, чи якісь у них є психологічні симптоми. Коли є кризова ситуація, війна – це кризова, травматична ситуація, методика інакша. Треба зняти стрес, адаптувати людину, знайти нові ресурси. За словами волонтерки Алли Масловської, психологи проводять як групові, так і індивідуальні сеанси психологічної підтримки. Михайло Жила, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.